І зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Цього тижня у фронтових зведеннях була Сумщина. Росіяни випустили по прикордонню регіону 226 снарядів та мін. Під ворожими обстрілами були 7 громад. Розкажіть нам, які наслідки ударів окупантів і куди поцілили? Так, це інформація за попередню добу, за позавчорашній день. Завчора у нас відбувся один обстріл, було 11 приходів. Вчорашній день був незвично тихим, не дивлячись на цей обстріл, тому що щоденно ми фіксуємо від 5 десь до 15 обстрілів з різного виду озброєння. Б'ють з мінометів, б'ють з гранатометів, з самохідних артилерійських установок, з гаубиць, міномети різного калібру, реактивні системи залпового вогню. Було нещодавно пошкоджено житлові будинки. Вчора було пошкоджено лінії електропередач. Від короткого замкнення було загорання. Пожежу загасили. Було зруйновано на цьому тижні повністю сільську амбулаторію в селі Кідратівка. Це Хотінська громада неподалік від міста Суми. Прямим влучанням снаряду повністю зруйнована і вигоріла сільська амбулаторія. Було пошкоджено на півночі області чоловічий монастир, були вибиті вікна, пошкоджені фасади. В ті самі Кіндратівці, в Хотінській громаді було вбито обстрілами 17 корів. В інших громадах є вбиті свійські тварини, є пошкоджені житлові будинки. І ворог б'є прицільно по критичній інфраструктурі. Це в селах водонапірні вежі, це електропідстанції, невеликі трансформатори, лінії електропередач і житлові будинки, це аграрні підприємства з запалюючими снарядами, вони б'ють по складам з зерном, тобто росіяни чинять геноцид тут на Сумщині зі своєї території, обстрілюючи наші прикордонні громади. Практично вся область від межі з Харківською областю до межі з Чернігівською областю щоденно піддається обстрілам, день на день не приходиться, в різні дні різна щільність і різне озброєння, яке вони використовують, але практично під час кожного обстрілу є пошкоджені або зруйновані приватні будинки, оселі людей. Минулого тижня, на жаль, у нас в Білопіллі загинув 15-річний хлопчик. Він був з багатодітної родини, четверо дітей в родині, їхав по молоко своїм молодшим братам-сестрам, був старшим братом, і буквально неподалік від його будинку прилетів снаряд в Білопільській громаді, і хлопець загинув на місці. В результаті обстрілу було практично зруйновано крило Білопільської міської лікарні, вибиті вікна, двері в цій лікарні, пошкоджений дах. І, на жаль, ці обстріли, вони з часом, от якщо ми там фіксуємо з весни, то на даний момент росіяни використовують більше озброєння і більшу кількість обстрілів. От ви згадали про те, що вони стріляють по медичних закладах. А яка ситуація взагалі у медиків? Чи вистачає вам рук і чи в яких умовах вони працюють? Медики працюють в нормальних умовах. У нас всі лікарняні заклади забезпечені теплом. Більшість лікарняних закладів, районні лікарні, міські лікарні забезпечені електрогенераторами. Звичайно, їхня кількість недостатня, бо на генераторах працюють лише ургентні відділення, операційні. На жаль, ми не можемо зараз забезпечити всі поліклінічні заклади безперебійним електроживленням. Сумщина отримує щоденно від третини десь до 50% від мінімальної потреби в електричній енергії, тому відбуваються і аварійні вимкнення, і погодинні вимкнення електричної енергії. Люди отримують всі заробітну плату в повному обсязі вчасно, як лікарі, так і середній молодший медичний персонал. І забезпеченість ліками, всім необхідним перев'язувальним матеріалом для проведення операцій, дякуючи і Міністерству охорони здоров'я, і самим громадянам,
громадам, які закуповуються необхідне, і благодійним фондам, міжнародним організаціям. На щастя, у нас в лікарнях дефіциту якихось там чи ліків, чи комплектуючих немає. Звичайно, ми щоденно покращуємо матеріально-технічну базу, працює екстрена медична допомога в повному обсязі. У нас наша екстренка від початку війни від Міністерства охорони здоров'я та від благодійників отримала 42 нових реанімаційних автомобіля, обладнаних всім необхідним. І у нас екстрена медична допомога доїжджає до кожного населеного пункту, навіть до самого кордону, якщо є необхідність, або людина захворіла, або це обстріли і є там постраждалі. Тобто вистачає всього ліків, медиків, не вистачає в Сумській області генераторів. Я сподіваюся, що волонтери або наші західні партнери почують, що Сумщина потребує генераторів. Кордон. А що на кордоні? Яка вам відома інформація? Чи є там угруповання піхотні ворога? На даний момент ми не спостерігаємо якихось формування ударних угруповань, які б могли пробувати прорвати кордон Сумською областю, але не дивлячись на це, ми постійно підвищуємо нашу обороноздатність, розташовуємо спеціальні вогневі споруди, захисні споруди, там весь комплекс заходів я публічно не можу говорити, але працюють і прикордонники, і бригада територіальної оборони, і інші військові підрозділи по охороні, обороні державного кордону. І на даний момент теж, користуючись нагодою, звертаюсь до наших благодійних організацій, це прохання допомогти засобами обігріву для наших військових, які знаходяться вздовж кордону. Вони знаходяться в окопах, бліндажах. На Сумщині зараз мінусова температура, вже було менше ніж 10 град, більше ніж 10 градусів морозу, тобто вже холодно, вже великі морози, і допомагаємо і буржуйками, і іншими засобами обігріву, але звичайно, потреба дуже велика. Ми маємо 564 кілометри з країною-агресором, з країною-терористом, і для самої Сумщини, для самого прикордонного регіону, звичайно, складно забезпечити в повній мірі всю необхідність по забезпеченню наших військових, які знаходяться на кордоні і боронять кордон України. В люті морози люди лишаються без своїх хат через обстріли росіян. Як багато людей залишилося без житла? І куди ви їх поселяєте? Яким чином? Де вони перебувають? У нас є підготовлені місця для людей, які втратили своє житло, для внутрішньопереміщених осіб. У нас є як внутрішньопереміщені особи в межах області, так і багато людей приїжджає на Сумщину з інших регіонів. Це і в освітніх закладах, і в інших закладах є підготовлені місця для таких людей, але поки що люди не звертаються до нас з проханням забезпечити їх таким житлом, в основному після обстрілів. Якщо будинок можливо відновити, то люди переїжджають до своїх там сусідів до моменту, коли його швидко можна там ставити вікна чи залатати дах і швидко відновити. Якщо це серйозна рунація, то люди обирають, ми пропонуємо тимчасове житло, але вони обирають переїзд до родичів, до рідних, до близьких і не виказують таку потребу в житлі для їхнього переселення. У нас з прикордоння виїхали практично більшість молодих сімей з дітьми, там, де є діти, щоб не наражати їх на небезпеку, але дуже багато людей все одно лишається. Є якісь домогосподарства, є домашні там свійські тварини, вони не хочуть їх лишати, не хочуть їх позбуватися і залишаються в населених пунктах, які навіть знаходяться на самому кордоні і які практично там, мабуть, кожного тижня в кожну громаду прикордоння прилітають якісь снаряди чи ракети. Я вам дякую, що ви знайшли час доєднатися і поговорити з нами. І нехай цей день і ніч наступна будуть тихими для Сумської області. Це був Дмитро Живицький, голова Сумської обласної військової адміністрації.